Гарного всім ранку! З вами Вікторія, рубрика «Слово дня», і ми раді, що ви вивчаєте англійську разом із нами. Отож, let's go! Пішли! Отож, дієслово, з яким ми працюємо сьогодні, таким є трендовим дієсловом «to follow», «фоловити», «слідкувати» і так далі, абсолютно інстаграмний вираз. Але ми будемо його вчити в контексті інших цікавих виразів. Вираз номер один. «To follow a career» означає обирати собі професію. Слідкувати за кар'єрою, якщо дослівно. До прикладу. «When I was still at school, I knew that I would follow a career of a teacher». Ще будучи в школі, я знала, що оберу собі таку дуже нелегку професію вчителя. От. Другий вираз дуже прикольний. «Follow a beeline». Дослівно це є слідувати бджолиній лінії, але перекладається як «піти найкоротшим шляхом». До прикладу. «When he was a student, he never studied really hard. He always followed a beeline he copied from his neighbor». Будучи студентом, він особливо не напрягався, бо списував сусіда. От. Третій вираз такий кухарський. «To follow a recipe» – дотримуватись рецепту чи слідкувати за рецептом. «I'm not very good at cooking, but whenever I cook, I always follow a recipe». Ну, я не особливо гарно вдається мені кулінарія, а от коли я щось готую, то я завжди дуже точно дотримуюсь рецепту. Четвертий вираз – follow mainstream – слідкувати за основним напрямом. Зазвичай стосується моди або поведінки і так далі. «Everything eco is very popular now, so everybody who wears eco clothes follows mainstream». Все екологічне зараз дуже популярне, тобто той, хто носить екологічний одяг, слідкує за основним напрямом. І останній вираз – follow policy – притримуватися якоїсь політики. Ми не говоримо про якусь велику політику чи високу, ми говоримо про політику як точку зору, як лінію поведінки. До прикладу, «I always followed a non-smoking policy». Я завжди дотримувалася політики не куріння. Отож, на цьому ми з вами завершуємо опрацьовувати дієслово follow. Бажаю всім follow a career, тобто обирати професію до душі. І follow a non-smoking policy – не курити. Бути здоровими, гарно вчити англійську і гарного теплого всім дням.